Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги депутати, я хочу привернути вашу увагу до економічної політики уряду на дуже конкретному прикладі, який сьогодні просто є таким гарячим. Ви знаєте, що ми з вами прийняли мораторій на експорт необробленої деревини лісу-кругляку на 10 років. Цей мораторій діє 7 місяців. На сьогодні уряд виношує ганебні плани, як відмінити цей мораторій. Хочуть за кредит 600 мільйонів євро, кредит, який треба буде віддати через 15 років, продати українську промисловість, українську екологію, український добробут. Я попрошу показати слайди. Я хочу продемонструвати вам результати роботи мораторію, який ми з вами підтримали, за перші місяці його роботи. Перший слайд, будь ласка. Подивіться. За час роботи мораторію загальна промисловість, виручка скоротилася на 6%. По деревообробній галузі, по меблевій – плюс 12-15%. Наступний слайд, будь ласка. Експорт. Загальний експорт скоротився на 11%. По деревообробці – плюс 12%. Тобто деревообробка почала розвиватися. Наступний слайд, будь ласка. Міністр економіки каже, що мораторій дає мінус для бюджету. Це неправда. Його дезінформували або спеціально ввели в оману. Подивіться, мораторій дає суттєвий плюс для українського бюджету. Плюс 18% в доларах Сполучених Штатів Америки. Це суттєві додаткові надходження. Покажіть, яка сьогодні галузь показує такі результати. На слайді ви бачите, наскільки зросли інвестиції в деревообробку. В 3,5 рази за час роботи мораторію. З 15 мільйонів доларів до 50 мільйонів. Тобто тільки за ці перші півроку інвестори повірили і почали вкладати кошти в українську деревообробку. Це створює нових робочих місць, нових виробництв. В тому числі європейські інвестори. Так що хоче зробити цей уряд? Продати довіру європейських інвесторів за одноразовий кредит? Це називається державницька політика. Разом з тим, я хочу наголосити вашу увагу на наступному. Наступний слайд, будь ласка. Ще наступний. Є величезна проблема, яка полягає в тому, що з одного боку ми заборонили експорт лісу кругляка, окрім сосни, тобто цінні породи деревини не можна вивозити, але частину цієї деревини вивозять під виглядом дров. Половина цього обсягу пішла фактично, ймовірно, в режимі контрабанди. Ці цифри є просто вражаючими. Так в мене питання, а чого уряд замість того, щоб долати цю проблему, долати контрабанду, міняти керівництво митниці і так далі, намагається відмінити мораторій? Тобто перекладає зі своєї голови на нашу з вами. Будь ласка, 30 секунд. Мораторій на експорт необробленої деревини працює, дає плюс по інвестиціях, по експорту, по податках. Тому принципова вимога фракції Радикальної партії – зберегти мораторій, подолати контрабанду на митниці, а також разом з деревообробними асоціаціями подолати ту корупцію, яка сьогодні є на внутрішньому ринку. І так само ми з вами маємо робити по кожній галузі української промисловості. І тоді будуть інвестиції, експорти, податки для бюджету, а не продавати країну на невідомо за які умови. Дякую.